Добре здоров'я, це «Культурний інстинкт». Сьогодні поговоримо про роковини того часу, коли українські міста були окуповані росіянами, а згодом зараз ми згадуємо про роковини того, як вони звільнялися. Але, на жаль, ми маємо міста і тих українців, які живуть під окупаційною російською владою. Зокрема, це Маріуполь. «20 днів у Маріуполі» – це документальний фільм Мстислава Чернова про жах війни, смерті і бажання вижити. А Мстислав має досвід зображувати і показувати війну, якщо бути правильним і точним, тому що це досвід не тільки в Україні з 2014 року, це і, зокрема, Сирія і Ірак. Тож маємо можливість сьогодні поговорити, як воно бачити війну на власні очі, показувати усьому світові. Мстиславе, радий бачити і вітати тебе. Загалом, якщо говорити про цей фільм, основна лінія – це війна. Ми розуміємо, що ми бачимо жахи того, що відбувається. Але разом із тим, я помічаю, що це не тільки документалістика. Тоді ви знімали новини для Associated Press. Це був короткий жанр для того, щоб показати світові, що відбувається. І це була можливість передати тільки короткі відео і фото. Але у деяких діалогах я відчуваю, що це знімалося не тільки документалістика, так, не тільки новини, але й щось подібне навіть на художній якийсь жанр. Тому що діалоги з героями, вони не такі, як для журналістів. Пояснення військовим, які ввійшли теж у фільм, що це історична війна, яку треба документувати, це теж вказує на те, що у тебе було бажання вже відразу що, і бачення, що це буде фільм. Я думаю, що розуміння, що це історична війна для України і для всього світу, було ще з 2014 року. І взагалі зйомки війни для мене почалися в 2014 році. Це було відкриття і журналістики, і війни, і страждань, масштабів страждань. Але в 22-му році, після повномасштабного вторгнення, все змінилося. І було розуміння, що потрібно показувати все. Кожен момент важливий. Кожна хвилина. Але коли це знімалося, я все ж таки знімав новини. Я не знав, що це буде фільм. І я не знав, що буде далі. Взагалі, ніхто не знав, що буде завтра з Україною, з нами, з Маріуполем. Але всі ці моменти, про які ти кажеш, вони були зняті не для фільму. Це моменти, коли я просто опускаю камеру і просто розмовляю з людьми. Я її не виключаю, тому що я просто ніколи не включаю камеру. Це таке технічне... Професійне правило. Ну, це просто правило, так. Я забагато вже пропустив моментів, щоб колись виключати камеру. Але я навіть не пам'ятав, що ці моменти існували. Тільки після того, як ми вирвались з оточення, тільки після того, як прийшла ідея все ж таки зробити фільм, тільки після того, як я передивився всі ці 30 годин відео, які нам вдалося врятувати і вивезти з облоги, тільки тоді я побачив оці свої реакції на розмови, реакції на смерті людей. Я не пам'ятав, що після смерті дітей я виходив просто в коридори, так, сідав на підлогу і дихав. Всі ці моменти для мене були відкриттям, тому що я їх не пам'ятав. До речі, вони не пішли в новини. Ці кадри, вони створюють відчуття присутності, по-перше, а по-друге, така унікальна грань, коли ти маєш можливість відчути, що відчувала людина за камерою. Тому що найчастіше ми залишаємо ніби чисті тільки кадри. Тут це було режисерське бачення, так, залишити саме ці кадри. Вони ключові? Вони потрібні. Вони потрібні, щоб нагадати глядачу, міжнародному глядачу, українці все це розуміють, міжнародному глядачу, що там, з іншої сторони камери, теж є людина. І не просто людина, а це частина суспільства, про яке ми розповідаємо. Якщо я був би іноземцем, може, я ніколи би не поставив ці кадри. Але моє серце в Маріуполі, моє серце в Харкові, де я народився, моє серце в Києві, в кожному місті України. Я частина суспільства. І моя історія – це теж історія тих трагедій, які ми бачимо в фільмі. І е,
Ще це додає контексту, тому що контекст, кадри, вирвані з контексту, це те, де починається маніпулювання сенсами. Це те, як працює російська пропаганда. Вона бере 20 секунд, чи одну фотографію, чи 20 секунд, чи 30 секунд якихось кадрів, показує їх і перевертає всі сенси з ніг на голову. А коли у глядача є контекст, і як це знімалося, і що було з людьми за 5 хвилин до того, як сталося те, що, те, що ми побачили, ми побачили долю героя. І після, то вже для цих маніпулювань буде менше можливостей. Загалом от момент опускання камери це як ніби момент переходу від професіонала, який має знімати попри те, що боляче, і попри те, що, можливо, є якась моральна грань. І момент, коли вже просто вмикається українець, просто людина, якій боляче на це дивитися. Були якісь моральні стопи в той момент, щоб опускати камеру? Чи тоді було чітке розуміння, що треба документувати все? Тоді я точно розумів, і всі ми розуміли, Євген, я, ми розуміли, що потрібно знімати все. Чи потрібно все публікувати? Все було опубліковано після. І саме тому ми створили фільм, тому що ми хотіли опублікувати якомога більше. Але є правило, ти знімаєш все, а потім вирішуєш, що робити з цим. І на монтажі, звичайно, ставало питання, чи не відштовхнемо ми глядача стражданнями, чи не забагато смерті, крові. Але ж там не тільки смерть і кров, там є і надія, і сила, і спротив, так? І от знайти цю грань і пройтись по ній, щоб не відштовхнути глядача, але залишити його в Маріуполі, не дати йому вийти, просто от пережити все з людьми, які страждали, які втратили свої домівки, які втратили своїх родичів, дітей. Коли ми говоримо так, біль, страждання, Маріуполь зараз основна характеристика і основне уявлення, мабуть, у більшості, зокрема у мене, це біль і величезна кількість втрат. І найголовніше – невідомість, бо ми не знаємо, скільки реально людей загинуло, скільки залишилося жити. Разом із тим, ми бачимо там різні реакції. Зокрема, військові і лікарі звертаються прямо в камеру і кажуть, добре, що є преса, яка покаже і просить показати ці кадри світові та Путіну, зокрема, російському населенню, щоб вони зрозуміли, що тут не освободітельна війна, що це справді війна і стріляють у мирне населення. А разом з тим ми зустрічаємо мирне населення, яке процитує, каже, проститутки, ні, знімайте. Це... А вони не кажуть, не знімайте. Вони кажуть, просто проститутки. Я думаю, що вони хочуть, щоб це показали. Тобто це був момент для особисто тебе, момент певного знецінення себе і своєї роботи, чи це давало все ж таки поштовх знімати далі? Ні, для мене важливо було показати всі реакції. Я ж ще і працюю в міжнародній агенції новин. І в мене є просто звичка показувати всі точки зору. І, знову ми про контекст. Знову про контекст. І ті люди, які казали, будь ласка, не знімайте, їх в фільмі немає. Але ті люди, які щось хотіли сказати, навіть те, з чим я не згоден, я даю їм можливість висказатись. Я намагаюсь так, щоб... Тому що деколи це навіть не інша точка зору. Деколи це просто вираження паніки, чи нерозуміння того, що відбувається. Маріуполь, і це велика частина облоги Маріуполя, був в повній інформаційній ізоляції. І це, слава Богу, вже з іншими містами українськими росіяни не змогли це зробити. Частково з Херсоном. Але вони не змогли повністю заблокувати всю інформацію, яка виходила і заходила в місто. Але це точно така тактика, просто закрити повністю місто від України, відрізати. І коли ти відрізаєш ціле місто від України, 300 тисяч людей, то вони починають панікувати, вони починають... А паніка – це значить, що люди не чинять спротиву. І
Вони не розуміють, що відбувається, вони не розуміють, кого підтримувати. Починаються чутки, починається паніка. Оце така тактика. Лікарів у цій ситуації тримав адреналін. В фільмі показано так, що декілька тижнів вони просто без сну щоденно працювали, цілодобово навіть. Військових і поліцію тримало, можливо, адреналін, щоб врятувати і тримати місто у спокої, а не в паніці. Що тримало тебе тоді для того, щоб максимально це все показувати? Тому що я розумію, коли є паніка, коли працює тільки одне радіо, одна лінія, точніше радіо, так, яка передає інформацію, що треба здатися, не чинити спротив і все буде добре. Росія не зацікавлена в тому, аби нашкодити. І оця інформація цілодобово просто лється в уха. От що тебе тримало? Тому що ми говоримо про паніку населення, а в тебе яка була мотивація? Я думаю, що, по-перше, лікарів, військових, поліцейських, пожежників тримав адреналін, давав сил, але їх тримало до останнього відчуття я не знаю, що сказати. Responsibility. Просто ніхто не міг робити по-іншому. Це те, що всі повинні були робити. Це призвання, суперціль якась, так? Коли навколо тебе помирають люди, і коли ти розумієш, що неважливо, чи ти журналіст, чи ти журналіст, якою там трошки важче, коли ти розумієш, що ти можеш щось зробити, якось допомогти, і нічого не робиш, то ти просто не зможеш з цим жити. І в цьому сенсі пожежникам, лікарям, так, військовим їм трошки легше, тому що вони бачать результати своєї роботи. І це надає наснаги, це дає сили робити далі свою роботу. Але з журналістикою тут не так все легко. Ми не бачили, де публікувалися матеріали, які ми відправляли. Ми не розуміли, чи вони взагалі на щось впливають. Редактори, яким надсилали, вони не давали зворотну якусь інформацію? Так, вони давали. І ще можна було зрозуміти вже по кількості пропаганди, яка вже націлилась на нас персонально, вже можна було зрозуміти, що те, що ми робимо, важливо. Але все одно, воно ж, ти ж знімаєш і здається, от якщо світ побачив смерть цієї дитини, якщо світ побачив сльози батьків, якщо світ побачив смерть Ірини і її дитини, яка не народилася під час бомбардування пологового будинку, то світ зробить все можливе, щоб ця війна зупинилася, щоб Росію зупинити. Але цього не відбувається. Наступного дня помирає ще одна дитина, наступного дня помирає ще одна дитина. І починається відчуття, що ти нічого не можеш зробити. Але ти ж все одно будеш робити. Просто сподіваючись на те, що це на щось. Надія помирає останньою, так? Українці часто так кажуть, і воно насправді так і є. Якщо говорити про дитячі смерті, їх в фільмі дуже багато, бо їх і насправді було дуже багато. А цей фокус у фільмі, він з'явився через особисте батьківство і через те, що це дуже тригерило, як батька? Так, це дуже боляче, але це й важливо. Якщо це відбувається, то як це можна не показати? І те, що батьківство, і те, що смерть дітей стала темою фільму, я б не хотів, щоб це сталося. Але саме тому, що цього було так багато, звичайно, що я намагався сфокусуватись на цьому. І я батько, я можу зрозуміти. Ніхто, якщо ти не втратив дитину, ніхто не може зрозуміти, як це боляче. І я не можу зрозуміти, але я можу співчувати. І я сподіваюся, що та аудиторія, яка міжнародна аудиторія, яка дивиться цей фільм, яка бачить трагедії батьків, які втратили своїх дітей, це підштовхне людей,
щось зробити для українців, якось допомогти. Мені здавалося, що ми говорили так про ці суперсили, які тримали українців там в облозі. І мені теж певною мірою здалося, що однією із суперсил було бажання побачити своїх рідних, виїхати із Маріуполя, можливо, вже деокупованого Маріуполя, так, бо ніхто не знав, що буде далі. І, відповідно, я, наскільки розумію, саме через це і кадри так рідних з'являються у цьому фільмі. Ви їх показали теж. Ніби як частково оголивши і себе перед глядачем, показавши що свою історію частково. Я багато років витратив на те, щоб просто знімати новини. І цього ніколи не було достатньо. Тому що війна, вона не тільки в Україні, але особливо в Україні, але і в Іраку, і в Афганістані, і в Нагорному Карабасі, всюди, визиває багато питань. Чому? Це головне питання фільму. Чому? Чому Росія напала на Україну? Чому вона вбиває людей? Навіщо? І можливість поставити ці запитання, навіть якщо ми не знайдемо відповідей, фільм дає цю можливість. І фільм дає можливість розібратись в собі. І так, як вже казав, тому що я українець. І історія моя – це історія і країни теж. Так само, як і історія кожного українця, якого ми показуємо в фільмі. У фільмі «Твій голос» він максимально здається спокійним. Нібито теж це можливість показати як професіоналізм, так, що це як споглядання. Але це умисно було, тому що я розумію, що навіть вже після того, як виїхали із Маріуполя, як опрацювали цей фільм, як побачили ці кадри десятки разів на монтажі, все одно це викликає емоції. І залишати ось такий рівний тон інколи важко. Це було спеціально? Якщо спеціально і умисно, то чому? Взагалі, зробити фільм з перспективи журналіста був не перший вибір. Я зробив, після того, як ми вибрались з Маріуполя, я зробив багато інтерв'ю, записав години, ну, десятки годин інтерв'ю з тими, хто вибрався з Маріуполя. І я думав побудувати фільм саме на цих інтерв'ю. Але потім ми зрозуміли, що потрібно сконцентруватись саме на цих 20 днях, щоб не дати глядачу випасти з контексту, щоб відчути, як це було бути там, от там, в той момент. І тому мені прийшлося просто озвучити фільм своїм голосом. Але ще тому, що ми чуємо мій голос під час розмов з героями, коли от камера опускається вниз, чи коли я задаю запитання. Важливо зрозуміти, що перспектива журналіста – це не головна перспектива. Це просто інструмент, завдяки якому ми розкриваємо трагедії людей, з якими ми поєднуємо ці трагедії разом і даємо глядачу їх прожити. І знайти тон, з яким розказати глядачу, теж було нелегко, тому що спочатку це було занадто емоційно, потім це здалося занадто далеко. Мені хотілося, щоб коли глядач приходить в кінотеатр, чи коли він дивиться фільм у себе вдома, щоб він відчував, що він просто от сів, як ми з тобою зараз сидимо, один навпроти одного. І це була бесіда, це була розмова моя з тобою. Я тобі розказав, що там було, що я відчував, що відчували люди, що відчували маріупольці, і що це все значить. Тобто мені хотілося, щоб це була така інтимна, дружня розмова. Емоційна, так, але мені не хотілося, щоб мої емоції заважали глядачу відчувати емоції тих людей, які насправді страждали. Тому що робота журналіста, вона важка, але вона ні в яке порівняння з тим, як важко людям, простим українцям, переживати війну не йде. Ми
Тому що питань в голові реально набагато більше і досвіду менше подібного. І не тільки, тому що в нас є розуміння, що у нас є, ми робимо вибір, по-перше, це вибір робити цю роботу, так? Ми ж приймаємо рішення їхати в Маріуполь, знімати чи не знімати, чи просто сховатись в підвалі. Це перше. А по-друге, я знаю, навіщо я це роблю. А це ж найгірше, що може статися з людиною, коли людина втратила будинок, коли людина втратила сім'ю. І вона не розуміє, чому. От, чому вона все це переживає, навіщо це відбувається. Я принаймні розумію, навіщо я це роблю. Я хочу, щоб щось змінилося. Це утопія, може нічого не зміниться, але я знаю, чому я це роблю. Ще у фільмі дуже класні моменти – це переходи між днями. І здебільшого це на кадрах ночі, яка, щоправда, Маріуполь світиться, тому що його обстрілюють. І вночі часто ми ж усі, лягаючи спати, починаємо так обдумувати, що за день. І оці роздуми, вони теж з'являються тут, у оповідача, у тебе. Вночі була можливість взагалі подумати? Чи це вже ці висновки, вони приходили вже після того, як ви монтували, передивилися ці кадри? Чи це ті роздуми, які були там? Була. І це ті роздуми, які саме були там. Коли просто ніч, вона ж починається трохи раніше. Просто коли вже сонце заходить, вже все, вже ніч. Світла немає. І є тільки свічки. І є люди, які сидять з тобою у підвалі. І є якась маленька там книжка, яку ти читаєш. Це просто розмовляєш з людьми. І є багато часу подумати. У підвалі в тому. Спочатку це підвал готелю, потім це близько тижня, це просто коридори лікарні, де ти лежиш на підлозі з колегами на якихось матрасах і в спальнику своєму. Холодно, розриви, і ти сподіваєшся, що от хоча б не в лікарню, щоб не влучила ця бомба. І біля тебе поранені. Немає анальгетиків, немає достатньо медсестер, лікарів, і ти всю ніч лежиш і чуєш стогін людей, які потребують допомоги, і які, ну, яким вже ніхто не може допомогти. І ти не спиш, ти просто лежиш і думаєш, тому що ти не можеш заснути. Навколо тебе просто лежать і страждають люди. Матеріали, які ви знімали, ви частково їх передавали, так? Але разом із тим, про вибір, якщо ми говоримо, тут важливо на ньому закцентувати увагу, бо за цією сюжетною лінією фільму, так, вибудований четвертий день, це день, коли ви озвучуєте, що все, всі міжнародні журналісти поїхали з Маріуполя, а ви з Євгеном вирішили залишитися. Тоді, чи було розуміння, що і навіщо? Тому що зараз я чую чітко, я знав, навіщо я це роблю. Тоді було теж це чітке розуміння, навіщо? Так, ми вирішили працювати до того моменту, коли ми вже не можемо працювати. Це було легко. Просто рішення залишитись в Маріуполі було прийнято ще там 23-го вночі. Ми розуміли, що якщо ми поїдемо в Маріуполь, то, скоріш за все, він буде оточений. І, скоріш за все, якщо навіть він буде звільнений, це відбудеться не одразу. Ми не розуміли, як швидко оточить Маріуполь. Ми не чекали, що ми залишимось, наша команда залишиться єдиною командою, і що саме до нас буде прикута увага російських ЗМІ і пропаганди, і що саме наші імена будуть відомі. Цього ми не очікували. Ви були єдиним джерелом, яке в всьому світі показувало. Так, але цього ми не, коли ми приймали рішення залишитись, ми цього не розуміли. Тому так, в нас були плани, що ми будемо робити, якщо навіть місто буде окуповане, де ховатись. У нас було кілька квартир, які ми заздалегідь зняли, щоб там ховатись. Їжа, там, все, ми підготувалися. Але ми не очікували до того, що за нами будуть полювати. Тому так,
Але це було свідоме рішення. Ми хотіли залишитись, ми розуміли, що це важливо, ми розуміли, що Маріуполь – це символ. Ми відчували зв'язок з лікарями, які хотіли і просили, щоб ми показували світу їх роботу. Зокрема, якщо ми говоримо так про ці дні облоги Маріуполя і ваше там перебування, коли настав момент розуміння, що треба виїжджати, рятувати матеріал для того, щоб показати це світові? Що стало тією відправною точкою для того, щоб прийняти це рішення? Зарано. Мені здається, що потрібно було б залишитись. Але в нас не було машини. Якщо залишитись, то до якого моменту? Тому що зараз вже оце проблема. Ми не могли залишитись, тому що в нас вже не було машини. Ми втратили машину, коли були оточені в лікарні. Ми просто втратили цю машину. Той район вже був окупований. Ми не могли їздити по місту, ми не могли шукати, куди були прильоти. Ми не могли пересувати. А пересуватись пішки по місту був не варіант, просто не варіант. Занадто. Занадто багато бомбардувань було всюди. І відкрився коридор. Це були перші дні. Ми розуміли, що якщо коридор буде відкритий ще кілька днів, то росіяни вже виставлять блокпости і перевірки будуть більш жорсткі. То ми розуміли, що перший день коридору, і ми виїхали на другий день коридору, це шанс того, що вам, як забороненим особам, так, всі ці перевірки не будуть такими щільними, такими. І все одно це було 15 блокпостів. Це було 15 блокпостів, але все одно це близько 100 кілометрів вже вглиб окупованої території Маріуполь знаходився. І таке було відчуття, що ми проїхали просто через Росію, там чеченський якийсь акцент, там ростовський акцент, там московський. То ти їдеш, от кожен блокпост – це якийсь інший такий акцент російський. І, але нам пощастило, що просто був хаос. Тому що на наступний день і вже на наступний перевірки стали, вони стали перевіряти телефони, багажники більше. І Мантес Квідаревичус, який намагався виїхати трохи пізніше, після нас його вже зловили і, на жаль, його стратили. Тому так. Але через день після того, як ми виїхали, росіяни розбомбили драмтеатр маріупольський. І ми знали людей, які жили в тому театрі. Ми були там і ми розуміли, що це величезна трагедія. І ніхто це не зняв, тому що просто не було нікого з камерою там. Загалом, я так розумію, що драмтеатр і є тим моментом, через що ти думаєш, що зарано. Так. Якщо говорити про вивезення матеріалу, я розумію, що це такий суто технічний момент, але я впевнений, що, можливо, комусь із глядачів це точно стане цікаво, тому що ми розуміємо, що люди, виїжджаючи з Маріуполя, зараз, коли ми чуємо очевидців, видаляли все. Чистили телефони просто до базових налаштувань, тому що перевіряли повністю все. Вам вдалося вивезти терабайти інформації. Як? Телефони ми почистили. Але все одно, якщо навіть ти чистиш телефон, то є програми, щоб побачити. В них вони вже були, вони так перевіряли? В ці перші дні – ні. Тому що там, навіть, мабуть, не було ФСБшників з цими програмами. Але потім з'явилися. Ми вже знаємо, що люди, яких ми знімали, які виїжджали після нас, їх вже перевіряли. У нас було кілька карток, кілька жорстких дисків, терабайти, ці 30 годин відео. Ще в нас була картка Тайра, яку вона нам передала, на жаль, через 2 дні після того, як ми виїхали, її взяли в полон. Добре, що вона змогла нам віддати свою картку. Цю картку наша продюсерка Василіса Степаненко повозила взагалі в тампоні. Інші жорсткі диски ми поховали там в машині, під сидіннями, в обшивці. Дружина Володимира, поліцейського, який нам допомагав виїжджати, сховала в себе ще один жорсткий диск. Тобто от ми так от розсували по машині, цій побитій машині, яка в нас була, ми туди
І так проїхали. І так врятувався цей матеріал, і тепер є можливість його побачити не тільки українцям, не тільки згадати очевидцям, але й всьому світові. Загалом у фільмі, якщо ми говоримо про контекст, так, є... Я просто так, хочу сказати, так, що важливо було не тільки тому, що от вивести 30 годин і зробити фільм. Угу. Важливо було, щоб оригінали цих відео, саме оригінали виїхали. Тому що якщо колись буде суд, то потрібні оригінали, саме коли, які були зняті. Експорт, який зроблений там на наступний день, який передали через інтернет, він, ну, це не працює. Тому що екзів-дата має бути записана в оригінальному файлі, який можна прив'язати до конкретного місця. Я не знаю, чи це використають колись в суді чи ні, але важливо, щоб саме оригінали виїхали з міста. Зараз на ці матеріали, на оригінали цих матеріалів, уже був запит від відомств українських? Вони опрацьовують їх чи поки що ні? Ну, це вже не від мене, це компанія. Я це віддаю Associated Press, угу, і вони вже вирішують, що робити з матеріалами. То якщо говорити це, про... Це ж не швидкий. Так, звичайно, тому що Україна зараз готує цей пакет, і верифікація даних теж має відбутися для того, щоб презентувати ті файли, які будуть висвітлювати правду, так, того, що відбувалося. Якщо ми говоримо про фільм ще, так, окрім жахів, смертей, плачу батьків, яким ти намагаєшся співчувати, але розумієш, що їхнє горе зрозуміти тобі важко. Є і деякі комічні моменти, як на мене, які, можливо, хтось би подумав, чи вставляти, чи не вставляти, тому що можуть вибити з контексту. Але та морська свинка, за якою ганяється маріуполець для того, щоб врятувати її, та черепаха. Глядачі просто думають, що він її з'їсть. Але він покормити її хоче. Тобто ці моменти навіть зараз викликають усмішку. Mm-hmm. І навіть коли дивишся ці півтори години, коли ти зупиняєш, плачеш, знову дивишся, то ця морська свинка, вона створює якийсь момент того, що життя насправді ж тривало, так? А не було остраху того, що це вибиватиме з контексту, що, можливо, втрачатиметься контекст? Ні, це потрібно. Дуже потрібно, перше, що дуже потрібно, це моменти тиші, просто дати глядачу можливість залишитись наодинці з собою. Просто дати подихати і дати їм емоційний відпочинок для людей, це важливо. Тому що інакше у глядача в якийсь момент фільму буде емоційний блок, він вже не зможе сприймати. Це захисний механізм будь-якої людини. Після якогось моменту просто закритись і вже нічого не бачити. А мені хотілося б, щоб глядач все ж таки прожив до кінця ці 20 днів. Зокрема, якщо ми говоримо про глядачів, так, відбулося вже декілька прем'єр, закритих прем'єр, зокрема і в рамках фестивалів. Там з глядачами є ось ці сесії запитань-відповідей. Дуже як важливо. В першу чергу вони реагували? Я впевнений, що ти все ж спостерігав за реакцією, так, в залі. Якою була ця реакція? У мене вибір є завжди, чи стояти десь в тіні в кінотеатрі і дивитись фільм, і дивитися, як глядачі реагують, чи піти. Перше, що я хочу зробити, це піти. Я, ну, не можу передивлятися цей фільм ще раз, ще раз, ще раз. Але я це роблю, тому що мені важливо побачити реакції людей. А реакції такі. От сидить повний зал, 500 людей, і всі ридають. Всі. А потім всі сміються. Потім всі, коли закінчується фільм, як один хочуть запитати, як допомогти. Оце найважливіше для мене, щоб після того, як вони подивилися цей фільм, в них, в глядачів, виникає два питання. Як допомогти українцям? І друге, як це показати росіянам? Тобто в світової спільноти все ще є ще думка, що варто показувати. Твоя особиста думка, варто показувати? Так, звичайно. Може не зараз, може через рік, чи через два, чи через 10, коли будь-хто буде готовий подивитись і побачити правду, от тоді хай і дивляться. Тому що людина, яка не готова почути, побачити правду, вона її і не сприйме. Але для того саме існує документальний фільм, щоб дати, знову-таки, дати контекст.
щоб закрити, чи не закрити, просто не дати неправдивим інтерпретаціям змінити сенс того, що відбувається. Це по-перше. А по-друге, мені здавалося, що навіть добре, що був час спілкування з аудиторією, з великою аудиторією в кінотеатрі, тому що мені навіть потрібно було заспокоювати людей, сказати їм, що там сім'я Володимира в безпеці, люди, яких ви бачили, майже всі герої, яких ви бачили на екрані, вибрались з Маріуполя і зараз в безпеці. Їх життя зламані. Вони ніколи навіть не зможуть повернутися до нормального життя. Але все ж таки вони в безпеці. Лікарі, яких ми бачимо на екрані, вони виїхали і зараз відкрили нову маріупольську лікарню в Києві. Це теж важливо. Тобто розказати про тих людей, яких бачили глядачі, важливо. Це і в контекст того, що українці от реально не зламні. Тобто навіть пройшовши це, є можливість відновлювати. І певною мірою, звичайно, в мені виникає нібито острах, якщо європейській світовій спільноті так говорити, що от всі герої, яким ви співчуваєте зараз, яких ви бачите, вони вижили, з ними все добре. Ніби це створює таке відчуття, ну, десь безпеки. Ну, я сказав безпеці, але все ж таки я намагаюсь залишити розуміння, що 20 днів в Маріуполі — це насправді не 20 днів в Маріуполі. Це просто ілюстрація того, як українці переживають кожен день цієї війни. Вже більше року повномасштабне вторгнення, 9 років просто вторгнення Росії. І є 21-й день, і 30-й, і 86 днів облоги Маріуполя, і вже от повномасштабне вторгнення. І кожен день українців — це те, що глядачі бачать на екрані. Коли я кажу «в безпеці», то це значить не в Маріуполі. Але все одно бомби ж падають всюди, в кожному місті українському. І тактика, яку використовує Росія, просто отак зрівнюючи з землею місто, а потім, заходячи в нього, це ж тактика, яку вони там в Соледарі, в Попасні, в Бахмуті, в Авдіївці. Це просто відпрацьований сценарій, завжди один той самий. Зокрема, європейська і світова аудиторія, так, коли дивиться фільм, от ці питання-відповіді, ти сказав про стосовно морської свинки, що дехто може подумати, що ганяється, щоб з'їсти. Чи є якісь моменти нерозуміння українського контексту нині? І які моменти викликали нерозуміння? Цікаво. Хороше питання. Не всі зрозуміли. Є момент в фільмі, коли ми ховаємось від бомбардування з літака. Російський літак скидує бомби поряд, і люди ховаються в під'їзді, я ховаюся з ними. І хтось починає говорити, що це українці нас. Українці нас бомбять. Або хто нас бомбить. Оце. І європейці, американці, ну просто люди, які дивляться фільм, вони не розуміють. Що? А чому вони так кажуть? Ну, тобто вони не розуміють, як можна взагалі так думати. І там в фільмі ж видно, що я сперечаюся з цими людьми. Але це я просто вже здаю позицію як журналіст, тому що я не витримую вже. Але оце трошки, це трошки вони не розуміють. Як от можна ще вірити, що це українці скидають бомби. Але вони не мали такого контексту впливу ІПСО багаторічного. Вони не мали контексту. Вони в Маріуполі завжди були доступні російські канали. В Маріуполі завжди було доступне російське радіо. Може, в цих людей є родичі в Росії, які їм там протягом 9 років казали, що це ж там нацисти вас... Укрбандерівці бомбять. Укрбандерівці вас там вбивають. Але я
всіх розумію. Як документаліст, як журналіст, як людина, я розумію всіх. Особливо людей, які знаходяться в такому крихкому психологічному стані, коли все, що ти чуєш, коли твоє життя висить, ти не знаєш, чи ти проживеш наступну хвилину чи ні. І будь-яка інформація, вона сприймається як правда тоді. Але це розуміння в тобі, воно наскільки сильне або наскільки крихке? Поясню свою думку. Ми говоримо, наприклад, так, про момент з проститутки, так? Тобто різка реакція. Далі ми маємо ситуацію... Цей момент просто в іноземної аудиторії викликає шок. А цікаво, що будь-який український журналіст, який це дивиться, він сміється. Бо часто чув, мабуть, на трасі. Просто ми всі це дуже часто чуємо. А для іноземної аудиторії, а що ти відчуваєш, коли ти це почув? Та я це завжди чую. І от ми маємо цю ситуацію в під'їзді, так, коли ніби як на противагу цій ситуації. Тому що коли тебе образили, так, намагалися образити, ти відразу дав контекст начіткою, що я розумію природу цієї агресії. А тут все ж відбувається це здавати позиції, да, намагатися вже щось доносити криком. Чи впливала на тебе тоді російська пропаганда в той момент? Чи щось було, що могло надломити якусь впевненість в тому, що відбувається реальне намагання звільнити Маріуполь? Тому що всюди повністю всі казали, що де українська влада, де українські військові, чому нас не звільняють, чому нас не вивозять? І це в фільмі теж ти показуєш. Ні, в мене не було сумнівів. Було багато чуток, що може Маріуполь будуть намагатись звільнити. Ми знали про те, як героїчно українські військові боронили Маріуполь. Ми знали про ці операції на гвинтокрилах, які просто... я не знаю, як їм це вдавалося, але це ж героїчні всі історії. І всі намагання звільнити Маріуполь, ми про це знали, ми це чекали. Але той самий час ми розуміли, що якщо це 100 кілометрів фронту, то шансів небагато. Кажеш, знали в той момент. Знали масово люди, чи це тільки ваші редактори вам пояснили? Ні, було багато чуток, що от завтра до нас проб'ється підмога, завтра буде коридор. Ну і ці оголошення ти, до речі, показав, так, що коридор переноситься на завтра. Коридор переноситься на завтра. Але я кажу, що я здаю позиції, тому що я просто морально здаю позиції, тому що я ж як людина теж змінююся протягом цих 20 днів. Я змінився. Я від такого відстороненого глядача, яким я намагався бути на початку, просто міжнародного журналіста, став учасником подій. Тому що вже на мене полювали, як конкретно на мене полювали. Вже я кілька разів був там на сантиметр просто від смерті. Вже на наших очах померло кілька дітей і нічого не змінилося після цього. Вже був пологовий будинок, розбомбили його. Звичайно, я був злий на людей, які чомусь цьому не хотіли вірити. Там було багато таких смішних чуток. Можна було побачити підвали, в яких розділялися люди на групи. От частина підвалу – це сиділи люди, які казали, що от Росія прийде, все буде добре. А потрібно здати місто і все. І тоді все буде нормально. Проукраїнські люди, вони відділялися від них і сиділи в іншому кутку. Один були підвал, такі підвали, які були розділені на два. Так, і суперечки були дуже гарячі. Вже от після десь того, як почалась повна облога, це було гострість. І були такі чутки, що там десь на Азовсталі є такий літак з вертикальним зльотом, як в Марвел, знаєш, оцей літак. І що він злітає в Азовців і бомбить Маріуполь і повертається до... Що там сидять
натівські генерали на Азовсталі. Це було дуже смішно, але це було печально, тому що були люди, які вірили цьому. Небагато, але були. Я впевнений, що дехто, хто зараз в Маріуполі, можливо, залишився, то досі в це вірять. Важко сказати. Є такі люди, які все розуміють і чекають на звільнення. І вони залишились, тому що Маріуполь – це все, що в них є. І цей дім, може, він залишився в них цілим, пощастило, і це все, що в них є. І вони знають, що якщо вони підуть зі своєї квартири, зі свого міста, то завтра в їх квартиру зайдуть росіяни і просто собі її заберуть. Чи хтось там, не знаю, з Донецька приїде і просто забере собі. Люди не хочуть залишати свій дім. Так, у кожного свої обставини, аналогічно, як і з тим зеленим коридором. Так? Mm-hmm. Хтось їхав, а хтось залишався в надії, що все ж таки блокаду буде знято. Загалом, якщо говорити про фільм, про реакцію ми почули, так? Але зараз він продовжує отримувати нагороди із актуального, так, на сьогодні. Ми маємо те, що світ починає ширше і ширше, частіше бачити цей фільм. На міжнародних рейтингах теж поки що п'ятірка із п'яти, так, 100% позитивних відгуків. На твою думку, щось зміниться у світової спільноти у сприйнятті цього фільму з часом? Чи це такий контекст, який залишиться назавжди і всім буде зрозумілим? Взагалі зробити документальний фільм, який на часі важко. Хороший документальний фільм, який на часі. І зараз те, що 20 днів в Маріуполі показують по всьому світу, це надважливо. Тому що нічого не закінчилося, все ще йде. Це не минуле, це те, що відбувається зараз. Початок сьогодення, яке триває. Це сьогодення. І якщо міжнародна аудиторія це знає, то вони, це в них буде викликати бажання щось зробити. То це важливо, що він знаходить свою міжнародну аудиторію і широку міжнародну аудиторію. І якщо подивитися на ті нагороди, які він отримує, то він отримує саме нагороди від глядачів. А ми боялися, що це буде заважко для людей. Ні. Всі розуміють, наскільки він важливий. Рейтинги я не знаю. Може, прийде якась фабрика тролей, яка опустить його в рейтингах. Але це вже не важливо. Просто важливо, що перше, він залишиться в історії, коли через 50 років хтось захоче зрозуміти, як почалося повномасштабне вторгнення, то перші речі, які побачать, це Маріуполь і Буча. От потім буде Ізюм, Херсон і так далі, але от Буча і Маріуполь – це буде такі знакові події, які залишаться вже в історії. І важливо, щоб не тільки цей фільм, а були інші фільми, які кожну деталь опишуть і залишать в історії. Тому що жах в тому, що мені казали, що може не треба все показувати, може це занадто. Але я тоді казав, це були внутрішні редакційні розмови, внутрішні редакційні зі студією, чи скільки можна показувати в фільмі, щоб не відштовхнути аудиторію. Але аргумент такий. Пройшло там 70 років від моменту Холокосту. Добре? Знаходяться люди, які кажуть, що це все була неправда. Навіть якщо в нас є фотографії, страшні фотографії сотень, тисяч вбитих євреїв, чи просто людей, інших, не тільки євреїв, в концлагерях. І навіть якщо ці фотографії є, ці газових камер, просто розстрілів. Та й деякі артефакти залишились. Є, знаходяться люди, які кажуть, що цього не було. А якщо хтось через там 100 чи 50 років скаже, та ні, це все вигадки, в Маріуполі там є там тисяча людей загибло, і росіяни просто... Тому що Маріуполь буде відбудований, все буде добре. Подивіться, нічого не сталося, все нормально.
Ну, мені хочеться, щоб це залишилося. Це історична противага, по суті, так? Тому і ПСО, яке зараз поширює Росія, і поширювала тоді, коли ви поширили світ ці кадри розбомбленого маріупольського, так, пологового будинку. Російська влада і російські журналісти говорили про те, що це актори. Ну, це постановка. Це ж якраз показує те, що цікаво, що якщо побачити, подивитись російські канали того часу, там 9 березня, 10 і так далі, то в них буде по хронометражу кадрів бомбардування пологового будинку маріупольського стільки ж, скільки їх було на міжнародних каналах. Хронометраж один той самий. Але інтерпретація зовсім інша. Тобі вже йде в інформаційному просторі, тобі вже йде не за те, щоб щось показати чи не показати, а за те, як це буде інтерпретовано. А саме ця інтерпретація, вона і буде залишатись в історії. Документальні фільми, новини нам потрібні, щоб розуміти, що відбувається зараз. Кіно нам потрібно для того, щоб люди, які наступне покоління розуміло, що відбувалося в минулому. І мали достатньо контексту, щоб зрозуміти, побачити правду. Широкі покази у світі плануються, чи поки що це буде тільки фестивальний формат? Будуть широкі покази. Взагалі з документальним кіно, документальне кіно не показується широко в кінотеатрах світових, але буде прем'єра в кінотеатрах буде. Я не знаю, як це от для людей, що вони йдуть в кінотеатр. Якщо це не фестиваль, не підготовлена аудиторія, як це піти в кінотеатр, купити попкорн і піти бачити такий фільм, дивитись такий фільм. Для українців зрозуміло, це майже обов'язок піти і подивитись. Але для міжнародної аудиторії буде важче. Він буде на стрімінгах, це точно. Він буде в декількох важливих кінотеатрах. І в Україні він теж буде. Зокрема, прем'єра. В анонсах згадується про те, що це кінець 23-го року. Чи відомі вже зараз дати? Ще невідомі. Але я думаю, що він буде на Доку Дейс представлений, і на інших фестивалях українських документального кіно. А інше вже залежить від програм. Це я не знаю. Цей фільм, його будеш переозвучувати українською для української аудиторії, чи він залишиться англомовним, але з українськими субтитрами? Хороше питання. Я хочу його переозвучити. Мене навіть була думка переозвучити його російською, щоб російські аудиторії колись, щоб вони змогли зрозуміти. Якщо стріляти, то в лоба. Щоб вони зрозуміли, щоб вони побачили. Але зрозуміють англійською, поки що. Українською його хотілося переозвучити, якщо буде час, але це потрібно його ще й перемонтувати, тому що українська начитка, вона ж буде іншої довжини. Це насправді не так. На монтажі кожний кадр важливий, коли ти закінчуєш один план, починається другий і так далі. Якщо в тебе змінюється звукова доріжка, то змінюється і довжина планів. Це нелегко зробити, це не просто перечитати текст. Острах у команди був стосовно того, що глядачам буде важко дивитися настільки сконденсовану кількість горя. Але бачимо, що аудиторія сприймає і запитує, що, як із героями. Ти знімаєш зараз із командою, так, деякі і знімали, деякі історії героїв, яких вам вдалося відшукати. Це так. Буде як продовження, це буде як доповнення, чи в якому форматі це буде існувати? Ми зробили декілька розслідувань про Маріуполь. Що з ним сталося, чи що сталося з цими будинками, які ми бачимо, розстрілюють російські танки. Щоб зрозуміти, чи загиблі люди там. Ми знаємо точно зараз, що той будинок, який ми бачимо на кадрах, розстрілює танк з Z. Там в той момент загинула пара похилого віку, які не встигли сховатись в підвалі. Ми знайшли людей, які втратили дітей, і поговорили з ними. Ми знайшли військових, які нас врятували. Яким я настільки вдячний, що вони нас врятували, тому що я спілкувався з одним з них, він був в полоні.
І поки його, поки він був в полоні, ми не могли презентувати фільм, тому що це могло йому нести шкоду. Але його випустили з полону, його обміняли, слава Богу. Він в безпеці, і ми вже випустили фільм після того. Тому що видно його обличчя, чути його голос. От. Ми багатьох знайшли. І Володимир, який нас врятував, він зараз працює, він в Донецькій області. Біля передової, та він продовжує нести службу. Лікарі всі працюють, маріупольські, всі. Дехто з лікарів став військовими медиками, дехто просто працює в лікарнях і рятує життя. Деякі кадри, суто акцент, мабуть, від мене як глядача, мені здається, що реально військові в той момент були ангелами-охоронцями для вашої знімальної групи, тому що ці кадри війшли, так що не зупиняйся, давай біжи. А ні, тут треба знімати, тут треба це документувати. І мені здається, що реально от такі поруч люди, вони стали тим важливим моментом, що сьогодні ми маємо можливість поговорити і про це говорити. Цього моменту немає в фільмі, але ми ж сидимо в лікарні, в той, коли ми вже оточені, ми знаємо, що там росіяни вже оточили лікарню. Ми чекаємо, коли росіяни зійдуть, може нас заарештують. Ми вдягнені, лікарі нам дали халати, ну, одяг. І вриваються ці хлопці. Де ці чортові журналісти? Ну, трошки кріпше такі слова, але і ми ж не знаємо, це хто? Це росіяни чи українці, ми не розуміємо. І вже, ну, кажемо, це ми. Ми такі, давайте, в нас є, ми повинні вас витягнути. І ми, ну, ми вже біжимо з ними. Але цей момент, коли ти не знаєш, хто це. Але вони ризикували життям для того, щоб врятувати журналістів. Це значить, що всі вже на той момент розуміли, наскільки важливо, щоб світ продовжував бачити те, що відбувається в Маріуполі. Наостанок, лише декількома словами попрошу звернутися до глядачів, які ще не бачили фільм. Ми знаємо, що прем'єра буде десь наприкінці 23-го року. Чому варто піти подивитися? Я розумію, що краще, мабуть, ніж автор, це не передасть. Бо в кожного глядача буде своя мотивація вже після перегляду. А от зараз, в контексті цієї розмови, що для українців буде цей фільм? Я не можу сказати, що для українців буде цей фільм. Кожен хай вирішить сам. Але я знаю, що для українців Маріуполь. І цей фільм підходить, ну, так близько, як це тільки можливо, для того, щоб розказати те, що відбулося з Маріуполем під час вторгнення Росії. І Маріуполь для українців – це серце цієї війни, це символ жорстокості Росії. Це символ вбивств росіянами українців і українських дітей. Але одночасно це символ надії того, що ми повернемось і звільнимо, і відбудуємо. Це символ того, що українці до останнього чинять спротив. І тому це, попри всі трагедії, які є в цьому фільмі, він кожному українцю подарує надію. І я дивився, як цей фільм дивилися маріупольці. Вони плакали весь фільм. Але після того, як фільм закінчився, вони підходили до мене, обнімали і казали, це потрібно показати. Це те, що ми пережили. І те, що переживає кожен українець зараз. Тому, може, не зараз подивляться українці, може, трохи пізніше, коли буде легше, але це наша історія, і вона з нами залишиться назавжди. Я дякую тобі за документування цієї історії, за те, що був очима і залишаєшся очима світу, для того, щоб світ бачив, що відбувається в Україні, і бачив всі ці контексти. Мстислав Чернов сьогодні був гостем культурного інституту.